той документ, який в остаточному вигляді сьогодні мені був вручений, дійсно дозволяє розгляд питання на пленарному тижні. Сподіваюся, що наступного четверга, 13 числа, ми розглянемо усі 6 подань. Наразі ми маємо пройти цю процедуру, очевидно, до наступного понеділка. І я дійсно задоволений тим, що зрештою комітет оформив рішення, яке дає можливість в законному порядку винести питання на сесію Верховної Ради. Також сподіваюся, що сесія прийме відповідне рішення. Адже, колеги, ще раз давайте задумаємося над ситуацією. Наприклад, на сьогоднішньому прикладі. Є колишній секретар Київської міської ради, пан Довгий. Є інші посадові особи Київської міської адміністрації, Київської міської ради. Останні, вже четверо осіб, які працювали на різних посадах, але не є депутатами, уже слідство завершене, підозри і обвинувачення вручене, матеріали слідства відкриті, вони з ним знайомляться і йдуть в суд, а пан Олесь Станіславович Довгий, маючи депутатську недоторканність, за своїми колегами по одним і тим самим подіям в суд не йде, бо в нього не один захист, як у всіх громадян України, в судовому засіданні захист законний, який належить будь-якій правовій державі, а три. Один на комітеті, другий на сесії і лише третій в суді. Тому з моєї точки зору, ми повинні відходити від практики детального розбору доказів на комітеті або на сесії Верховної Ради, пересвідчитися, що є підстави вважати, що тим чи іншим депутатом скоєні дії, які підпадають під ознаки злочинів, і довіряти професіоналам, які працюють в слідстві та наглядових органах прокуратури. З моєї точки зору, для всіх громадян України має бути один законний захист. Захист у судовому процесі. Попит по ідеї, я ще хочу уточнити. Я ознайомився в перерві з рішенням комітету. Виявляється, на думку, є така думка, що нова для нас. Ми повинні, щоб оголосити підозру по незаконному збагаченню, ми повинні отримати висновок НАЗК, отримати який фактично в даній ситуації є практично неможливо, а також отримати висновок податкової перевірки. І цитую, в той же час подання не містить посилання інформації щодо проведення документальної позапланової невиїзної перевірки, результати проведення якої могли підстави для звернення до спеціальних уповноважених суб'єктів по боротьбі з корупцією та відкриття органами досудового розслідування впровадження знесення відповідної інформації до ЄРДР. Тобто йде посилання на те, що у нас є НАЗК, яке спеціально уповноважене, і є одразу висновок те, що ми не маємо цієї інформації. Ну, це свідчить про те, що ми все-таки робимо правильну роботу і не будемо чекати, поки запрацюють наші колеги і будуть нам давати цю інформацію, бо практика показує, що не дають. Крім цього, комітет звернув увагу на те, що в якості доказу ми надаємо факт його одруження. І в поданні не зазначено жодним чином докази, які підтверджують наявність умислу та незаконність збагачення народного депутата Дейдея, що стало підставою для звернення з поданням. Ну, якщо інформація про те, що умисел на збагачення наявність цих коштів, які не відповідають в 4 рази задекларованим заробіткам, це не є підставою для того, щоб підозрювати, а не вже звинувачувати і в суді доводити вину по незаконному збагаченню, є недостатньо. Якщо негласні слідчі дії, які отримані з тим, що були дійсно спроби приховати факт отримання цих коштів шляхом отримання неіснуючої позики є недостатнім, я не можу з такими твердженнями погодитися. І одразу також йде посилання, також бачу, що намагається перевести кримінальне провадження з кримінально-правової площини в цивільну, оскільки йде посилання і на сімейний кодекс, на те, що є спільною, сумісною, спільною чи, власністю подружжя, що також абсолютно не має відношення до підозри, оскільки ми факти і факт того, що вони одружені, це один з елементів, який свідчить про те, що вони дійсно є одна сім'я, а далі вже вступає в чисто кримінальний процес, який доводить те, що майно набуте а без пояснення джерел, звідки ці гроші взялися, і б, ми доводимо, що ці докази є, які нам надавали як позика, і навіть після цього, незважаючи на негласки, які ми продемонстрували, частину з яких ще не всі, робиться висновок про те, що прокурори не довели факт неіснування позики, а йде посилання лише на те, що є опитаний Лінчевський, пояснив, що він цю позику давав. Тобто, то, що я вчора казав, на жаль, йде перетягування на себе функції фактично навіть не прокуратури.
прокуратури не слідство функції суду, який є недопустимим, і оцінку цим всім доказом, власне, повинен давати лише суд. Ми свою позицію дали, цих доказів, які є для подання, їх є достатньо. Далі, все-таки, так само, як і по сьогоднішньому випадку, по депутату Дейдею повинно бути досудове розслідування, повинно бути проведено слідство, яке в сукупності повинно передати суду, лише суду, докази, і далі суд хай приймає рішення. Є сторона захисту, є сторона обвинувачення. Ми, як сторона обвинувачення, ці всі докази зберемо, надамо і покажемо. Частину ми вже змушені в зв'язку з особливостями притягнення до відповідальності депутатів, показали вчора і покажемо ще і в четвер, і в п'ятницю. Як будете далі працювати по підозрам депутатам, якщо вже помітно, що спротив в комітеті величезний, не говорячи вже про те, що буде відбуватись в залі? Будемо працювати далі. Знаєте, я завжди пишу, далі буде. Зважаючи, що спротив, а ніхто не казав, що буде легко. Спротив, ми його очікували, ми думали, що, знаєте, легко не буде. Тому, незважаючи на, як ви кажете, спротив, незважаючи на всі оці перетрубації, на маніпулювання фактами, до речі, вчора нагадаю, що деякі особи не могли навіть розрізнити оперативно-розшукову діяльність від негласних слідчо-розшукових дій. Сьогодні нам знову розказують про те, що, і вчора нам показували те, що ми повинні, виявляється, не виявляється договір позики, якого немає, повинні в суді оскаржувати в рамках цивільного судочинства. Тобто чомусь намагається робити все, щоб перевести з кримінально-правової площини в цивільну. Шановні колеги, відповідь на це запитання і складна, і проста. Один класик говорив, що людина плюс закон є більшістю. Ми опираємося на закон, який був порушений певними особами, що мають сьогодні депутатський статус. Але одних прокурорів в цій справі буде замало. Абсолютно очевидним, що ми потребуємо допомоги громадянського суспільства, мас-медіа, взагалі всіх людей, які вважають, що депутатська недоторканність є пострадянським феодальним анахронізмом. Я дійсно закликаю усіх громадян закликати своїх депутатів відкинути партійну солідарність, партійний егоїзм і проголосувати за те, чого вимагає суспільство. А власне, принципу «закон один для всіх». При цьому я хочу підкреслити, це не означає, що ми розглядаємо усіх шістьох народних обранців як апріорі винними. Ми просто наполягаємо на тому, своєму законному праві проводити щодо них досудове слідство у всіх його проявах, так само, як до звичайних громадян України. І так само, як звичайні громадяни України мають право на захист під час досудового слідства, в судовому процесі, і не більше, так само і народні обранці мають мати ті самі права. Впевнений, що в депутатів більше може бути лише обов'язків, а прав має бути стільки само, скільки у виборців. І в цьому ми потребуємо вашої підтримки. Глибоко переконаний, що така підтримка дасть той же ефект, який був при попередніх голосуваннях, наприклад, за позбавлення імунітету пана Онищенка. Нагадаю, всі ви тоді були свідком, хто в парламенті працює. В залі не було необхідної кількості голосів за декілька днів до голосування. І навіть день голосування. Але громадська атмосфера, створена засобами масової інформації, громадськими організаціями, антикорупційними активістами, дозволила депутатам відкрити вікно можливостей для його величності закону. Так само ми просимо вашої підтримки і по цих поданнях. Андрій Вітальович, з якого приводу сьогодні Садового викликають на допит? Садовий був сьогодні викликаний у якості свідка по справі незаконного відчуження землі у Львівської громади. В якості свідка був допитаний. Ближчим часом слідство планує вийти на підозри. Якщо ці підозри будуть стосуватися службових осіб, то, звичайно, слідство буде передано до спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Да. А ви ще не знали про це? Я останнім часом проникся вашою боротьбою за підслідність. Тому... До кінця, Юрій Віталійович. Але будемо працювати, надіюся, в складі спільної прокурорської групи. Я думаю, що так буде найкраще, і це довело сьогоднішнє слухання у парламенті. Мусить бути якась родзинка сьогодні, та я так розумію. Коли ми працюємо разом, зникають питання
протистояння різних структур і виходимо на спільний результат, який спільно захищаємо. Ще раз кажу, якщо будь-яка посадова особа з діючої влади буде мати ознаки, дії будуть підпадати в ознаки злочинів, які є підслідністю САП і НАБУ, ми, звичайно, будемо передавати, але при цьому пропонувати спільно доводити цю справу до підозри, а потім до обвинувачення. В даному випадку йдеться поки що про допит свідка. Більш детальну інформацію про суть справи я готовий буду завтра з документами продемонструвати засобам масової інформації. А що з Приватбанком? Пан Шлопак сьогодні заявив, що Генеральна прокуратура власне розпочала розслідування і відкрила кримінальну справу щодо Приватбанку, доведення до банкрутства. Ця новина не свіжа, бо за заявою пана Шлопака ще декілька місяців тому Генеральна прокуратура України дійсно відкрила ряд кримінальних проваджень по різним кваліфікаціям щодо подій у Приватбанку, особливо в період грудня 2016 року, але і є провадження за більш далекий період з 2008 по 2016. На цей момент слідство ГПУ концентрується на одному з цих проваджень, в якому визначаються події навколо видачі кредитів двом структурам на декілька десятків мільярдів гривень, при тому, що ці структури Національним банком були визнані пов'язаними з бенефіціарами Приватбанку, а відтак їм було заборонено видавати кредити. При цьому наше слідство допитує як працівників кредитного комітету Приватбанку, так і працівників Національного банку, які відповідали за контроль над законністю дій Приватбанку, особливо в грудень, коли ситуація в ньому стала критичною. Наразі йдуть допити свідків, і ми замовили також проведення комплексної фінансової ревізії, яка, ймовірно, дасть можливість для висунення підозр.